Дуже важливий фронт зараз нашої війни – це культурна війна. І зараз з нами на зв'язку пані Оксана Забужко, письменниця, яка, яку відрекомендовувати не треба, це один з наших голосів у світі, і яка якраз і займається тим, що протистоїть намаганню зараз культурної західної спільноти задушити нас в обіймах з росіянами, видаючи їхні страждання, страждання російських культурних діячів від Путіна, і ставлячи їх на одні шальки терезів з українськими стражданнями від того ж самого Путіна. Пані Оксано, до вас зверталися з такими якимись пропозиціями вступити в культурний діалог з росіянами? Ну, до мене раз у раз із такими пропозиціями зверталися, і не тільки після 24 лютого. Тобто це, в принципі, постійна тема в цій інформаційній війні російській проти нас. Інша справа, що я зараз, давайте я, мабуть, кілька хвилин поясню, чим я тут займаюся. Це не тільки те, чим я займаюся тут дуже багатьма речами, і перші 10 днів війни я говорила до європейських журналістів від 18 до 20 годин на добу пересічно, і не тільки до журналістів, до decision makers. Я зрештою виступала в Страсбургу 8 березня, звертаючись до Європейського парламенту. Я маю запрошення від парламентів ще кількох країн, тобто Горінс-Норінс, ця моя культурна дипломатія вже не тільки культурна, вона стає ніби таким... моїм інформаційним блокпостом, вимушеним, тому що опинилася я все-таки в ЄС з причин справді культурних. Тобто я поїхала за день до війни, полетіла до Польщі на давно заплановану презентацію нової книжки, яка, треба ж такого, з'явилася в польських книгарнях. Переклад «Планети Полин», збірки есеїв польською, з'явилася в польських книгарнях 23 лютого. 23 лютого дата випуску книжки, 23 лютого я прилітаю до Варшави, 24 лютого вранці о 6-й мене буде дзвінок з дому, почалося, нас бомбардують. І зрозуміло, що вернутися назад, рейси скасовані, значить, поїздів немає, а в цей час мені видавець зовсім не скасовує моїх планів і програм. І інша справа, що всі ті, котрі були заплановані інтерв'ю, зустрічі і розмови з приводу книжки, вони автоматично стали розмовами з приводу цієї війни і ширшого культурного контексту цієї війни, якого Захід таки насправді не допетів. Тобто насправді, після ось цих трьох тижнів моєї нескінченної балаканини в трьох країнах, а це Польща, Франція, потім Німеччина, тепер знову Польща, десь якась загальна теза і розуміння, але це треба справді говорити по 18-20 годин на якесь загальне розуміння того, що досі Захід читав не ті книжки, і саме завдяки цьому Росію бачив, Україну ні, і саме завдяки цьому міг жовто-блакитні стрічки на дівчатах українських вишиванках трактувати як Russian dancer, тобто що не дочитали, що треба переглядати, ревізувати всі програми з русистики. Десь це розуміння серед еліт і культурних, і політичних, і академічних, от воно з'являється. Це великі, це глобальні процеси якогось переосмислення і нинішнього хапання Заходу за голову, що ой, як же ж ми, мовляв, так лоханулися. І тому, якийсь тренд, те, що всередині тих всіх нинішніх культурних шоків від 24 лютого, Європа прокинулася в іншому світі, і, звичайно ж, в таких ситуаціях завжди є ті, хто хоче повернути пастку назад. Є ті, хто намагається ніби через кому писати про українські культуру і російську культуру, які одночасно страждають від війни. І ось ця сама тенденція, котру нині дуже сильно і активно
на Заході промує оця російська ліберальна еміграція, що, мовляв, вони так само жертви Путіна, а це війна одної людини. Ну, типу, ми не будемо помічати, значить, що там 150 тисяч росіян на українській території, і що вони роблять, то ніби якісь такі несправжні росіяни. От, а справжні росіяни – це, значить, от десяток другий медіалізованих облич, це, значить, Пілєрін, який уже сказав, що між тими трьома народами – українцями, росіянами і білорусами – немає різниці, і що це братовбивча війна. От це, ну, хтось там іще, значить, хто там Акунін, Пілєрін і так далі. От оці, от, мовлявні виречники, ось ця російська soft power, от нині, яка всіляко обурюється війною, значить, яка всіляко засуджує Путіна. Ну, мовляв, от приберіть Путіна, і все буде чудово, і Росія знову буде шляхетною, європейською, значить, і знову усміхатиметься до Заходу обличчями, кого там, Гергієва, Нетребко, Пілєвіна, значить, і кого там іще. Тобто всіх тих, хто вважає себе тепер жертвою санкцій. І от коли від тих санкцій припекло, і виявилось, що проблематично їздити, купувати в Сен-Тропе, їздити відпочивати в Ніццу і купувати в Сен-Тропе французькі парфуми, що проблематично отримувати контракти на престижні гастролі в Метрополітен Опера і інших найкращих залах сьогоднішнього завтра. Що взагалі от якось виявляється, що Russian, значить, перестало бути в моді, отут-то вони і взвили всіми голосами, отут-то і почалася ось ця активна робота по видаванню ніби, значить, нас і далі спільного одного народу умов, як спільної жертви одного великого і страшного Путіна, від якого росіяни, мовляв, страждають так само, як і українці. Ну, в такому разі, як ми маємо протистояти цьому? Ми маємо цьому протистояти при кожній оказії, при кожній нагоді. Насамперед, перепрошую, самим усвідомити, що ми підігруємо пошуками досі незавершеними хороших русських, радісним спогляданням з надією, значить, на кожного там чи автентичного, чи фейкового протестанта з одним плакатом в надії, що саме він десь там в Росії зупинить війну. От це далі ніби грання на руку агресорові, це далі грання на руку тому, хто сьогодні нищить нашу країну, хто прийшов до нас із новим геноцидом. Дискурс, який я намагаюся, ну, мова, якої я намагаюся навчити, так би мовити, сьогоднішні європейські еліти, котрі ще не знають, як про це говорити. Путін – новий Гітлер. Цього Гітлера виростила великою мірою сучасна Європа, підігруючи йому так само, як того попереднього, заплющуючи очі і тішачись дешевим газом. Говорити про це треба відкрито і відверто. І для цього нового Гітлера ми сьогодні є, ну, його євреями. Нас не повинно бути. Ми є об'єктом заглади, ми є об'єктом знищення. Те, що сьогодні той масовий державний тероризм, який сьогодні коїть російська армія на українських землях, це є акт не просто тероризму, а це є акт геноциду, котрий має трактуватися як злочин проти людяності, так спрямований на знищення українського народу, української держави. Само собою, але українського народу, як такого, про якого не повинно бути, бо ж один народ, що означає з двох народів, має лишитися один. І будь-яка спроба через кому, у мене зараз в скринці є кілька таких запрошень, переважно німці і французи цим грішать, оскільки саме їхні політичні еліти є найбільше вмазані в колаборацію з Путіним і лапки там, так би мовити, сильно вмочені, в тому числі і за минуле десятиліття, у поставки, у зміцнення воєнної потуги, сказати, в Російської Федерації.
От і тепер, коли вона ляснула, та воєнна потуга, коли Україна цю мильну баньку проткнула, українська армія, слава ЗСУ, проткнула, значить, то відповідно тепер, значить, треба якось це все замаскувати, як вину однієї людини. От і я отримую ці запрошення, значить, на форуми, де обговорюється, розумієте, лиха доля от українських митців, чиє життя в небезпеці, і російських митців, які страждають від санкцій, холєра ясна. Значить, я збираюся, перепрошую, просто оскаржувати саму цю форму, оприлюднювати і оскаржувати саму цю форму організації конференції, як те, що знецінює життя українців, уже знищених Російською Федерацією, армією Російської Федерації. Це на європейців повпливає? Ви маєте на увазі, що це, ну, те, що на них можна повпливати, то це фраза про знецінення? Так, безумовно. Безумовно. Тобто це є абсолютно імперіалістичний расистський підхід. Урівнювати, даруйте, страждання українців під бомбами, страждання українців у бомблених містах, нинішніх українців, сьогоднішніх українців під цією самою воєнною машиною з безумілої диктатури, і урівнювати страждання, даруйте, росіян, яким відмовили, значить, від яких пішла, що там, Ікея і Макдональдс, і яким відмовили, значить, ну, мого калібру сказати, значить, ті самі культурні діячі, яким відмовили в контрактах там Голлівуд чи Фабер, вибачте, це цинізм. Просто абсолютно неприпустимий у будь-яких цивілізованих контекстах. Це знецінення людських життів, це дегуманізація жертв і ставання на сторону агресора. І саме так і треба говорити. Треба бути дуже рішучими, дуже конкретними і дуже агресивними. Ми заплатили за право сьогодні бути агресивними і розмовляти, перепрошую, в такому тоні, захищаючи наших серців. Пані Оксано, коротко, будь ласка, чують вас європейці, з якими ви зараз спілкуєтесь? Ну, розуміється, чують. Розуміється, чують. Інакше це все не мало би взагалі сенсу. Дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. І така невелика культурологічна лекція, фактично, від Оксани Стефанівни Забужко була. Дякую, пані Оксано. Коротко, ви ще маєте велику мережу поїздок по Європі зараз? Ну, до кінця місяця так. Я дуже сподіваюся і з усіма зараз своїми друзями тут, європейцями, які борються за нашу перемогу і працюють на нашу перемогу, ми домовляємось 5 травня на каві в Києві. Домовилися. Я теж напрошуся тоді 5 травня на каву до вас. 5 травня на каві в Києві. Так. Домовилися. Я знаю, коли ми наступного разу побачимося, хоча, можливо, ми ще швидше в ефірі зустрінемося. Я би сподівався. Дякую, пані Оксано. Оксана Забужко, письменниця, поетка, есеїстка, була з нами на зв'язку.